Slava Україні! Glory to Ukraine! We're from Ukraine. We're students of Lycea Maximum in Kropivnitsky. Kropivnitsky is the only city in the world named after a theater figure, the founder of the Ukrainian professional theater. Ось так розпочинали свій виступ в будинку європейської історії в Брюсселі учні Кропивницького ліцею «Максимум». Там вони у березні брали участь у міжнародному конкурсі з вивчення історії. Моя промова була про те, що Росія напала на Україну і коли це відбулося. Кропивницькі ліцеїсти перемогли у номінації «Комікси», розповідає вчителька історії Інна Відіборенко. Рада Європи утворила такий орган, як «Хістолеб» – це майстерня з вивчення історії. І їхнє завдання – показати, як учні прагнуть вивчати історію. І от ми з 7-ми класами вирішили показати історію у вигляді коміксу. Тому що дітям важко сконцентруватися, таку величезну кількість дат, вивчити подій, просто читаючи підручник. Ми створили комікс. Тема коміксу – Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий, він правив в 1019-1054 році в Русі Україні, в місті Києві, який розбудував, збільшив його в 7 разів. І ми можемо вважати його людиною, яка розбудовувала Україну. Каже, над коміксом працювали 7 учнів 6-7 класів та 3 вчителів. Робота зайняла 4 місяці, 3 з яких присвятили пошуку матеріалів та ідей. Можна по малюнкам дивитися комікси і дуже мало чого там читати треба. А чому про Ярослава Мудрого? Тому що він налагодив відношення з Європою. Після цього, знаєте, я захотіла ще більше вивчати історію. Ідея нашого коміксу в тому, щоб показати, що діти з майбутнього прийшли до Ярослава Мудрого і спілкуються з ним. Для того, щоб зрозуміти, як ці події, які були 1000 років тому, переноситься на наш час і як ми зараз проживаємо в тій країні, яку почав розбудовувати Ярослав Мудрий. Комікс – це 23 малюнки. Їх за 3 тижні створив семикласник Єгор Безеда. Щоб зрозуміти, як виглядає Ярослав Мудрий, мені потрібно було подивитись різні джерела в інтернеті. Найважче було малювати кожного разу героїв. Тому що повторяти кожного разу одне й те саме – це дуже складно. У Брюсселі комікс презентували англійською мовою. Дуже складно, так, без помилок в мові, прочитати текст коміксу. І здавалось би, що це комікси, це таке невеличке, але це насправді книга коміксів, і яка досить велика. Великий об'єм інформації. Цьогоріч стати учасником міжнародного конкурсу «Хістолаб» могли заклади мережі демократичних шкіл Ради Європи. В Україні таких 5, і серед них – Кропивницький ліцей, каже його директорка Надія Кравченко. Це така велика можливість дітям і поглиблено вивчати предмети, і прокачати свої іноземні мови, і, звичайно, бути частиною Ради Європи, зустрітися з однолітками з інших країн, презентувати нашу країну. Каже, створений ліцеїстами комікс використовуватимуть під час уроків історії та хочуть видати книгу. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.